Вітаю вас, шановні глядачі! Обіцянку давати легко, важко виконувати, особливо у випадку з політиками, які дають їх сотні, а виконують в кращому випадку десяток. Мене звати Андрій Іванюк, і це проект «Обіцянки-цяцянки». Сьогодні ми познайомимо вас з людиною, яка встигла попрацювати на посаді міського голови нашого міста і покинути цей пост під тиском громадських активістів після Революції Гідності. Це колишній регіонал, одіозний Володимир Дибой. І сьогодні ми перевіримо, наскільки він дотримувався свого слова, але для початку передаю слово нашому політичному експерту Володимиру Піньковському. Володимир Дибой. З серпня 1999 року по травень 2008 року голова правління ВАТ «Житомирпиво». 7 травня 2008 року призначений на посаду заступника голови Житомирської обласної державної адміністрації. У результаті виборів, що відбулися 31 жовтня 2010 року, обраний житомирським міським головою за безпосередньої підтримки влади і тодішнього голови ОДА Рижука Сергія. Обіймав посаду міського голови міста з 9 листопада 2010 року по 25 лютого 2014 року. Варто зазначити, що Володимир Дибой обирався міським головою як безпартійний, але під час своєї каденції вступив в партію регіонів та очолив Житомирську міську партійну організацію. Не дивлячись на це, значна кількість членів партії регіонів відкрито не підтримувала свого партійного лідера, що породжувало велику низку напруги у взаємовідносинах з депутатським корпусом. Перший скандал, який, власне, сам і створив міський голова, це бажання придбати службове дороговартісне нове авто класу позашляховик за баснослівні по тим міркам ціну та не геть прозоре оформлення даної оборудки в обхід обмеження на транспорт для чиновників. Далі було ще багато різного роду скандалів, від сумнівних посадових призначень до страйку міського комунального транспорту ЖТТУ в зв'язку з суттєвою заборгованістю заробітної плати. На мою думку, основним недоліком в роботі міського голови було велике непорозуміння з більшою кількістю депутатів міської ради, що приводило до блокування низки важливих рішень, які стосувалися забезпечення життєдіяльності міста з одної або іншої сторони. Скільки невиконаних обіцянок залишилося за бортом депутатських каденцій? Скільки людей марно чекали на виконання чиновниками їхньої роботи? Багато. Володимир Дибой перед виборами на посаду міського голови пообіцяв житомирянам море обіцянок, серед яких хіба що моря і не було. Серед найголосніших обіцянок – поліпшення якості питної води, ліквідація ліфтових карточок, вирішення проблем безпритульних тварин. Як і всі, Дибой обіцяв побудувати сміттєпереробний завод, звичайно ж, у Житомирі мали бути рівненькі дороги, які б вели нас до реконструйованого центрального стадіону. Та про це пізніше. А зараз послухайте, що думають про Володимира Дибоя житомиряни. Ви знаєте, хто такий Володимир Дибой? Знати знаю. А хто це? Ну, я не буду говорити. Колишній голова нашої міськради. Як можете охарактеризувати цю людину і її роботу в ті часи? Ніяк, я просто його не знаю. Я не знаю, як він працював просто. Може, він працював, числився. Колись він був, типу, мером. А що для нас, хто що робить? Ніхто не чув. Оце поки вибори, то щось, вроді би, крутяться. А пройде оце, оце нічого не буде. Ну, бивший мер. Я, наприклад, ну, чоловік. Для мене був як чоловік. Як чоловік. А як міський голова не був? Ну, як міський голова, ну, то як міський голова, то так, блок який, як Дибой. Люди пам'ятають Дибоя як колишнього міського голову. Одначе репутація серед громадян у нього не надто гарна. Але в будь-якому випадку людей судять не за слово, а за діло. Тож давайте подивимось, що з обіцяного встиг виконати пан Володимир. Перш за все, прямуємо перевірити, наскільки за часи правління Володимира Дибоя поліпшилася якість питної води. Дізнаватися інформацію будемо у начальника управління комунального господарства Олександра Марцуна. Ну, декілька років назад, напевне, всім відомо, що місто Житомир було по державній програмі «Питна вода України», було реконструйовано хлораторну під гіпохлоридну. Тут є відповідні переваги і по якості води,
Щоб там хто не говорив, ну все рівно якість води змінилась на кращу, це однозначно. Якість питної води поліпшилася, але програма була державною, тобто проходила незалежно від особи на посаді очільника міста. В актив пана Володимира це досягнення записувати не варто. Щодо ліквідування ліфтових карток, кожен житомирянин, який мешкає у багатоповерхівці, знає, скільки коштує 100 проїздок. Щодо безпритульних собак, то проблема дійсно значна, і статистика людей, які постраждали від їх нападів, збільшується з кожним днем. Ну, ви, напевно, бачите, да, що дійсно дворових собак дуже багато було звернень. Потім саме більша кількість, воно йде на там, де є ліси, да, і нечинні території, а саме більше, де гаражні кооперативи. Це вулиця Космонавтів біля шкіл 14-22, тому що ці собаки постійно мігрують. Їх люди підкармлюють, особливо в гаражних кооперативах. Але ж вони, ви розумієте, да, от зробити евтаназію собачки, цю кліпсу почепити, але їм зуби ніхто не вибиває. Дебой обіцяв виправити цю проблему і, уявіть собі, дбав притулок для собак. З міського бюджету тоді було витрачено понад 1 мільйон гривень. Коли ми будемо мати це приміщення як уже дієздатне на нашому балансі, громадські організації дали свої гарантії, що вони долучаться обладнанням цих приміщень відповідно. І такий, скажімо, центр по роботі з безпритульними тваринами, він дозволить більш ефективно працювати в відповідності до законів України. Раніше будівля використовувалась як свиноферма і мала зазнати кардинальної перебудови. Одначе ніяких ремонтних робіт досі не проводилося, а безпритульні собаки розгулюють містом і є небезпечними для людей. Тож, не виконано. Сміттєпереробний завод при одіозному очільнику також не побудували, але систему утилізації сміття запустити змогли, говорить Володимир Дебой. Система утилізації, вона не працює в повному комплексі, там елементарна сортувальна лінія, і це питання також ми заклали, обладнання завезли, сьогодні воно, ну, почало працювати, але не в тому обсязі і не в тих масштабах. Наостанок намагаємося проїхати по рівненьким дорогам до реконструйованого центрального стадіону. Але насправді ми приїхали на стадіон, трибуни якого ледь стоять по розбитим залатаним дорогам. Жодна обіцянка з перевірених нами не була виконана паном Володимиром. Не найкращий результат. Гадаю, Володимир Дебой, побачивши цей сюжет, точно хотів би отримати змогу виправдатися. Давайте таку змогу йому надамо. Взагалі, ті обіцянки, які я давав як кандидат на посаду міського голови, я здебільшого виконав. Ми почали розбудовувати наше місто, ми привели міжнародні європейські інвестиції, в тому числі безповоротну фінансову допомогу для міста Житомира. Тобто ми рухались достатньо такими темпами по розбудові нашого міста, почали утеплювати садочки, почали утеплювати багатоповерхівки, ремонтувати дахи, вулиці, поміняли освітлення міста на світлодіодне. Тобто багато було зроблено добрих справ. Але, на жаль, ці справи десь не збулись, не виконались і, на жаль, вони не продовжились. Зробіть так, щоб вас не купили, зробіть так, щоб вас не продали. Кожна копійка, вкладена в те, щоб вас підкупити, вам повернеться збитками, горем на тисячі гривень. Цього не можна допустити. Не продавайте свій голос. Голосуйте, оцінюйте людей за справами. Вибирайте політиків за вчинками. Золоті слова. Наостанок, як завжди, ми ознайомимо вас зі статками нашого героя. Постійна рубрика «Декларація». Ну, я живу зараз, я маю квартиру в місті, і ми вже 8 років живемо в такому невеличкому дачному будинку. Причому не приватному великому, а дачному будиночку, який ми купили ще в 2007 році. У нас це влаштовує, там невеличкий є садочок. І, в принципі, життя так от на землі, воно більш мені комфортне, ніж життя на поверхах. В квартирі живуть діти, відповідно. Де зараз працюю? Зараз працюю, повернувся на рідний Житомирський пивзавод. І я працював на ньому 16 років, продовжую працювати в цьому напрямку і, відповідно, отримувати дохід і живу. Їжджу на машині, якій уже... Мені приємно, що вона гарна, але їй вже 12 років. Це Мерседес. От він надійний, він комфортний і, в принципі, 12-річна машина, що може бути гарної якості, бо вона німецька.
Сьогодні ви по-справжньому познайомились з Володимиром Дебоєм. Висновки робити після побаченого і почутого тільки вам. А ми зустрінемось за тиждень, і я познайомлю вас з наступним «Слугою народу». Це передача «Обіцянки-цяцянки». Побачимось!